23-річну Альбіну Гохалтер, якій у полтавській лікарні прооперували не ту нирку, минулого тижня виписали додому. На жаль, розповідають активісти громадського об'єднання «Останній бастіон», на рідну Донеччину вона поїхала з тим же захворюванням, з яким і зверталася до лікарів. Нині разом з мамою дитина перебуває у Миргородському санаторії. Путівку туди їм дали чиновники та міліціонери. Втім, і донині жодних просувань у з'ясуванні винуватців медичної помилки немає. Тому таку допомогу Геннадій Сікалов, як мінімум, називає замалою. Реабілітація власного реноме ціною декількох тисяч гривень з боку першого заступника голови Полтавської ОДА, начальника міліції, який давав 24 години лікарям на усунення порушень, не проводячи взагалі жодних слідчих дій на протязі 20 доби. Ви просто уявіть собі. То, на мою думку, це дуже замало. Не змогли, а змусили оцих Пісоцького і Беха відреагувати якимось чином. То ми вже маємо відповідь, знаєте, ми вже маємо зворотню відповідь, що зусилля громади мають свою ціну і влада змушена, хоче вона чи не хоче, дослухатись до того, що ми кажемо. Даний кричущий випадок не поодинокий. Він показує проблеми в усій медичній галузі, говорять полтавці. А найбільш активні з них ще й запевняють, за те, що вони намагаються викривати порушення, їм погрожують. Були підіслані люди, які мене зустріли побіля мого будинку, і неодноразово мені повторили, що якщо я не зупинюсь піднімати питання у сфері охорони здоров'я в Полтавській області, то я вмиюсь кров'ю, це я цитую вам. Люди ці неоднозначно сказали, що привіт тобі від Юрія Васильовича. Правове свавілля, кажуть активні полтавці, відбувається у всій Полтавській області, у різних її сферах. Представники «Останнього бастіону» вкрай обурюються діяльністю усіх гілок влади та контролюючих органів, що діють спільно тільки проти інтересів народу. Так Геннадій Сікалов розповів, що і він зазнає переслідування після того, як почала працювати його газета «Останній бастіон» та проводить активні викривальні розслідування. 2005 року Ленінський районний суд звільнив мене від покарання за статтею 118 «Перевищення меж необхідної самооборони». І саме за клопотанням слідчої прокуратури чи прокурора Ленінського району міста Полтави. Саме прокуратура клопотала перед судом про звільнення мене від покарання під тиском тих доказів, які були зібрані в справі. Прокурор Стрелюк в листопаді прошлого року і навесні цього року, в березні місяці, робив спроби оскаржити в касаційному порядку вирок Ленінського районного суду. Але, на жаль, Вищий спеціалізований суд відмовив йому, пояснивши, що терміни касаційного оскарження спливли ще в липні 2005 року, 10 років тому. Якщо мовчати про це, то нічого робити й не потрібно буде, вважає Геннадій Сікалов. Бо корупція зробить усе за нас. Вихід один – об'єднуватись і захищати свої права перед владою, що прагне довести народ до суїциду. А ще Геннадій Сікалов відкрив під час прес-конференції таємницю. Він не йде на посаду міського голови. Він включається разом з людьми у боротьбу з неправдою.